гібридний гібрид. Це одна із новинок наших. Гібрид, який призначений для недовготривалого зберігання, близько 3-4 місяців. Це гібрид, який називається Ларсія. Дуже хороша щільна головка, зберігання, я повторюсь, ну, практично до нового року. Ну, практично не перевершений у закласці. Має в колекції, є тут, якщо ви побачите рослину, яка відрізняється дуже насиченим, таким інтенсивним восковим нальотом, то це насамперед Ларсія. Що це дає? Це дає, перше, стійкість до дрипсу, друге, стійкість до високих температур і випаровування надмірного вологи. Це, ну, та проблема, з якою зіштовхуються капусти цього сегменту на території України під час вирощування.